Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Роботи, виготовлені з любов'ю, завжди привертають увагу глядачів. Сьогодні будемо знайомити вас з сучасною вишивкою. До нашої студії ми запросили майстриню, це Ірина Глянь. Пані Ірино, дякуємо, що ви сьогодні з нами, і що ми будемо мати можливість подивитися на ці роботи. Можливо, хтось так само буде надихатися і щось для себе зробить особливе, а можливо, хтось буде просто повторювати вишивку, і це теж буде заспокоювати людину або давати їй можливість розвиватися творчо. Доброго дня, дякую. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, про себе, про вашу вишивку. Наскільки вам цікаво займатися саме таким видом творчості? Ой, вишивка для мене – це такий свого роду заспокійлива пігулка. Це початок ранку. Я завжди світле сонечко, я сідаю біля віконця під чашечку ранкової кави і роблю от такі речі. Вишиваєте? Так. Вишиваю я давно, але з дитинства, можна сказати, з підліткового віку. Але якось все, знаєте, лише в задоволення. Тобто так, щоб цілими днями це все робити, ні. Це я, коли я це хочу, я це роблю. Це моє задоволення, це моя віддушина, це моя заспокійлива пігулка, це мій релакс. Якщо це, ви кажете, релакс, то ось такі роботи, які вже виходять досить на непоганому професійному рівні, то вже, мабуть, задоволення від отриманого результату. Ой, звичайно, хочеться зробити так, щоб коли прийдуть гості або коли комусь подарую щось, то казали, як це класно. Ви отримуєте задоволення і від самої роботи, від вишивання, звичайно, і від того, що потім виходить на кінцевому результаті, так? На кінцевому результаті навіть інколи більше задоволення. А що найбільше вам подобається робити? Які роботи? Найбільше мені подобається вишивка хрестиком. От тут майже вся вона, вишивка хрестиком. Це те, від чого я дивлюся на історію України. І там майже завжди у нас була вишивка хрестиком в Україні. І я не знаю, мені це подобається більше. Може, тому що гладь мені так не заходить, як хрестик, але тут візерунки придумати краще. Я інколи сама придумую візерунки, дуже рідко, але інколи так мені більше подобається. Ми зараз можемо подивитися на такі пасочки. От якщо люди, можливо, не знали, що пасок так можна вишити, то ось такі кольори, такі поєднання можуть бути і різних справді кольорів. І це так дуже органічно вплітається в будь-яку текстуру і в будь-яку тканину. От тут, наприклад, зі шкірою поєднання. Так, це і так, і ми бачимо, що дуже гарно українська вишивка лягає і в такі речі. Угу. І як ви обираєте матеріали для своєї творчості? Хочеться найкраще вибирати, тому нитки, на жаль, у нас українських ниток таких, може, я не знаю, може вони є, але я не знаю. Я намагаюся французькими нитками DMC. Тобто є якісь... Вони себе зарекомендували як ті нитки, які не линяють, які не втрачають свій колір, не дуже вигорають, тобто їм треба постійно на сонці знаходитися, щоб втратити колір. Тому я намагаюся більш ними працювати. Ми бачимо, що червоне з чорним дуже непогано поєднується, так само, як і червоне з білим, наприклад. Але ж ми знаємо, що
традиційно українці використовували досить такі, не такі вже яскраві кольори. Тобто і червоний був, і чорний, але дуже багато було природних відтінків і природних матеріалів, які використовувалися для того, щоб можна було пофарбувати ту чи іншу тканину спокон віку. Так, раніше фарбували ж звичайні нитки, фарбували природними фарбниками, буряком, зеленню якоюсь, корицею, тобто, ой, не корицею, так, корицею. І тому раніше були такі більш спокійні кольори, але зараз у нас є можливість уже не займатися фарбуванням, а отримувати за номерами готові гарні кольори, підбирати такі, які ми бачимо у наступних виробах, тому якось так. Чи часто ви зіштовхувалися з тим, що раніше, наприклад, були такі модні вишивки, а зараз інші? І, можливо, знаєте, як майстри все ж відчувають моду, відчувають, що потрібно переходити на якісь інші вироби. Ну, от, наприклад, ми пам'ятаємо, коли такі були тоненькі браслетики модні, так? От вони дуже часто використовувалися і вони легко виготовлялися, багато дітей навіть долучалися макраме, до такого так, виробництва. Було таке, так, так, було таке. Що зараз модно? Зараз, взагалі, не дивлячись на все те горе, яке у нас в країні, наша країна навіть на міжнародному рівні отримує, це як бренд, ця вишивка наша. Тому я думаю, що зараз просто Україна – це модно. Все українське зараз має бути модним, на мій погляд. Бо українці це право виборюють зараз дуже важкими втратами. Тому пані Ірино, так, звичайно, звичайно, ми бачимо, що модно мати українські кольори, відтінки і українську нашу вишивку. А що ви взяли за основу ваших робіт? На що дивитесь? На які вишивки ви хотіли би більше звертати увагу і повторювати, можливо, їх? Що додаєте? У мене є дуже багато книжок наших українських митців з візерунками. І я перед тим, як почати якусь роботу, я передивляюся, щось там беру, надихаюся саме цими книжками. І, ну і в інтернеті наразі багато також наших українських візерунків, тому я беру зсюди потрошечку, а тоді щось своє формую і тоді роблю. Буває, ну, по-різному. Як довго ви йшли до того, щоб ваші роботи вже мали професійний рівень? Ой, та ну, просто якість треба робити завжди. Я думаю, що це можна з першої роботи робити, але просто якісно, скрупульозно і тому, не знаю, неабияк, скажімо так, до роботи відноситись. Тому, ну, мені здається, що якщо людина отримує задоволення від процесу, від того, що вона робить, що хоче на виході побачити, то вона не може, в принципі, погано зробити. Мені так здається. Ну, я так намагаюся. А ви переробляли? Бувало таке, що потрібно було розпороти, подивитися, як виріб виглядає? Звичайно. І повідрізати все. Буває таке, що десь там помиляюся, переробляю, якщо ви про мою роботу. Якщо щось інше, то я чуже ні, я не переробляю. Ну, звичайно, ми ж про ваші роботи говоримо. Так, звичайно, так, буває так. Помилишся в чому, то дивишся, та ні, якось не так, або ниточка не того кольору, щось не сподобалось і переробляю. Ми зараз бачимо патріотичний браслетик. Це тут жовтий поєднання з блакитним, ну, з синім. І теж на фоні, на основі жовтої шкіри також. Це так, так природньо виглядає. Дуже яскраві кольори. Вони саме українські і такі сонячні. Так. І якраз тоді людина може отримати
той заряд від сонця, від енергії яскравої жовтої фарби. І справді ваш день буде трошки кращим. Не дарма, мабуть, українці використовували такі кольори. Не замислювалися ви? Чому? Я думаю, не дарма, бо українці – це ж… У нас дуже, дуже гарні чорноземи і дуже багато пшеничних полів. А це ж сонце, це сяйво. Пані Ірино, давайте ми зараз ще подивимось на отакий сіру основу, але вже ось з таким візерунком. Часто використовується ось такий орнамент український. Яка закладена основа цього візерунку? Що саме? Як можна його прочитати? Чесно, не знаю. Не знаю. Я знаю, що з давніх давен це ще вважається, що українська вишивка пішла ще стрипільців, а потім, мабуть, сестра Ярослава Мудрого Анна була в 11 столітті, започаткувала перші вишивальні школи. То воно ще з тих часів, коли основними були елементами – це були ромбики, квадратики, хвилясті лінії. Тому я думаю, що це щось гарне. Ми часто бачимо, що українці також орнаменти використовували в писанках, використовували в оздобленні своїх будівель. І так само зараз ми можемо побачити залишки таких орнаментів. І якщо десь в когось збереглись старі хати, можливо, там десь ще можна подивитися, що піч була теж розписана або квітковим орнаментом, або ось таким геометричним. І це справді так надихало тих людей, які жили в цьому місці. На жаль, зараз ми втратили вже це мистецтво. Трошки починаємо його відроджувати, але дуже маленькими кроками йдемо. Як ви думаєте? Ну, маленькими, але треба йти вперед. Хоч і маленькі кроки, знаєте, ну, люба ж справа починається з першого кроку, з першого маленького кроку. І якщо нам, як українцям, не буде бажання забути це все, а буде бажання розвивати і стверджуватись як українці, то я думаю, що у нас все вийде. Ми все це відновимо і все буде добре. Головне, щоб був мир у нас в Україні. Ми зараз ще можемо подивитися на ось такий трисуп. Це теж, от зараз вже бачите, є і брелки навіть, і брелоки, які можна також оздобити вишивкою. Ось жовтий і на тлі, на такому блакитному з нашою стрічечкою українською. І справді, коли такі роботи будуть поміж нас, ми будемо знати, і розуміти свою ідентичність. Ідентифікувати себе. Так, ми ніколи не будемо забувати, хто ми є і до чого ми прагнемо. Насправді, так, як ми зараз виборюємо ту свободу і право називатися українцями. Ось такі роботи. Ну і ще я хотіла би показати такі цікаві. Це мабуть, інший вже вид мистецтва. Це бісер? Це бісер, так. Це я чекаю перемоги, і тоді би не в рамочці буде в коридорі висіти цей будиночок. Ну, важка. Бісер важкий, насправді. А яка різниця, як ви відчули її, коли ви вишивали нитками і коли ви перейшли вже до таких робіт? В моєму особистому розумінні бісер – це сама проста вишивка взагалі. Хто ніколи голку в руках не тримав, може спокійно брати її і вишивати бісером. Бо бісер майже 100% вишивається завжди по намальованій основі. Головне, щоб не перемішувалися кольори, і просто дуже це сама швидка і сама проста. Ну, це на мій особистий погляд. Може, хтось вважає, що це складніше, що проще не тачками, але в мене от так. А що найскладніше для вас було зробити? Найскладніше, мабуть, було от в цих новорічних іграшках золотом шити, оцими золотими ниточками, бо вони так себе не дуже гарно ведуть, вони розплітаються, розкручуються, тому це дуже довго я робила це. Така кропітка робота. Ну, зараз ми бачимо, що
пані Ірина вже готується до новорічних свят. І бачимо, що такі от іграшки можна робити. Так, ще насправді то літо, так, але хто ж хоче в останній момент вже кидатися до виготовлення таких кропітких виробів. І, ну, тож ми бачимо, яка це робота. Тут все вишито, все. Так. І виглядає це справді ефектно, і такі з золотом, і з іншого боку тут такий бархат. Новорічна, ну, тобто, так. Там новорічна тематика, насправді. Новорічна, так. І виглядає досить таки гарно, вишукано. Щоб дійти до такої роботи, до такого виконання, мабуть, треба зробити штук 100, мабуть, таких робіт, вишивок. Та ні, ну то видно. Просто потрібно дуже велике бажання, щоб це в тебе було. Щоб от тому і сідаєш і робиш, так. Ну і так, вже наостанок, пані Ірино, розкажіть, будь ласка, ось як, з яким треба відчуттям приходити до виконання кожної роботи? Як брати ниточки, як готуватися, які матеріали треба, щоб були біля вас? І який настрій, звичайно? Ой, настрій завжди потрібно бути на позитиві, бо на негативі взагалі нічого не вийде. Потрібно, мені здається, просто мати силу сили, ну, бажання, щоб робити це все, ну, любу справу. І зараз трошки простіше, чим було нашим предкам, бо зараз і канва є, вже де готова, не треба лічити ті ниточки для вишивки тим же хрестиком. Зараз ниток дуже багато візерунків різних, тому мені здається, що зараз тільки бери і роби, надихайся, бери, роби, створюю красу і затишок для дому. Я вам дуже дякую. Ірина Глянь, майстриня, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що поділилися, принесли, показали. І справді ми побачили українські візерунки, ми побачили закодовані ось ті важливі речі, які є в тих орнаментах, які передаються з покоління в покоління. І дуже добре, що ви змогли їх відтворити. І ось так з великим бажанням і великою любов'ю створюєте кожну роботу. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.